Вітаю вас в ефірі першого національного про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. 22 січня – День Соборності України. День історичний, символічний і трагічний водночас. Рік тому на вулиці Грушевського у Києві першими, хто за перемогу революції віддав своє життя, стали вірменин Сергій Нігоян і білорус Михайло Жизневський. Сьогодні це день теракту в Донецьку, у якому на зупинці від обстрілу мінометом загинули, за попередніми даними, 7 мирних людей. І в ці ж хвилини президенти з силовиками затверджують план зупинки нової агресії російських військ і бойовиків на Донбасі. У студії Леонід Кравчук, перший президент Незалежної України. Леоніде Макаровичу, вітаю вас із Днем Соборності, із святом. Добрий вечір вас і всіх телеглядачів вітаю. Я, коли готувався до програми, знайшов в інтернеті два значення поняття «соборність». Одне з них говорить, що це є всі етнічні землі, зібрані докупи державою, тією чи іншою. Говоримо про Україну. Друге значення «соборності» – це принцип, фундаментальними положеннями якого є відповідальність усіх за всіх, єдність індивідуального і загального, взаємне духовне збагачення і розвиток та інше. Отже, зараз, з точки зору того, що Україна за останні місяці втратила Крим, втратила частину Донбасу, я вірю в те, що це тимчасово, частини земель у нас немає. Але з іншого боку, людей у нас в країні єднає почуття патріотизму, не бачене досі. Отже, чи є Україна наразі соборною, без частини своїх земель? Знаєте, я думаю, що ні. Так будемо по-дорослому говорити. Я навіть не можу назвати жодної Верховної Ради, де була б соборність депутатів. Я не можу назвати, скажімо, хоч один рік на виборах парламентських, президентських, де б всі кандидати говорили про Україну, про її майбутнє, про соборність. Схід проросійський і був і зараз тлумачені кандидатів у депутати. Українофобство сягає надзвичайно високих параметрів. Захід проукраїнський з національними акцентами. Центр і ті моменти, і ті моменти. Тобто, на жаль, крім тлумачення Дня Соборності, до якого долучилися всі президенти, всі буквально, і Кучма, і Ющенко, і Янукович, і Порошенко, зміст справжній, про що ви тільки що говорили, коли народ єдиний, коли народ готовий захистити разом свою землю і тлумачити свою позицію як нація, на жаль, такого ще немає. Що є наразі? Ну, це зрозуміло. Агресія Росії по відношенню до України – це є головною загрозою соборності України. Звичайно. Але якщо говорити про інші загрози, вони ж існували не тільки сьогодні, звичайно, не тільки в цей звичайно момент, а й завжди протягом всіх 23 років незалежності. Які це загрози? Вони існували в соціальній політиці, в економічній політиці, в духовній політиці. Скрізь вони існували і існують. Тому що тлумачення, скажімо, конфесій на Сході і на Заході, і в центрі, інше. Національна політика інша, культура і розуміння культури різне. Ну, я не знаю, наприклад, прикладу, щоб хтось із народних кандидатів, народні депутати, на Сході говорив про значення української мови. Якщо він це буде говорити, в нього шанси потрапити до парламенту дуже невеликі. Тобто, ми не можемо зараз говорити, що в один час, в один день ми можемо щось змінити і раптом Україна стане соборною. Ми 23 роки, відверто скажу, нічого не робили. Від виборів до виборів роздирали Україну на кусочки. І зараз цим скористалась Росія і прийшла дуже легко і просто в наші землі. Легко анексувала Крим, тепер веде відкриту війну проти Донбасу. Володимир Макарович, а ви самі перейшли до мого запитання. Тема не дуже є зручною для лідерів країни, зокрема і для вас. А що за ці 23 роки було зроблено
для того, щоб люди в Криму, люди на Донбасі почали жити і думати категоріями України, а не категоріями сусідньої країни. Тут не тільки треба говорити про важливість цього питання, а в кожному кроці ідея соборності має бути присутньою, починаючи з кадрової політики, в кожному кроці держави, в кожному кроці лідера має бути присутня соборність. Якщо немає це в економічній політиці, в зовнішній, внутрішній, духовній політиці, ви про соборність справжню говорити не можете. Це формально ми святкуємо, як багато людей. Зараз я мав можливість запитати декого, вони навіть поняття не мають, що сьогодні День соборності. Це люди, які живуть тут, в Києві. У Києві. Так. Поняття в центрі немає. Країни. В чому суть? Суть соборності ми можемо дати визначення. Але поведінка кожної людини, кожної, починаючи від президента і завершуючи пересічним і непересічним, як кажуть, має бути визначальною з точки зору змісту і дій в контексті соборності. Ну, зараз, принаймні, ця соборність для вас є помітною в умах, в серцях людей, ну, які не перебувають за лінією фронту. Ну, скажімо, чи ідея підтримки армії, ідея чи патріотизм, почуття його, почуття обов'язку віддати щось для своєї країни. Воно об'єднує українців? Я відчуваю те, що народ змінюється. Він несе відповідальність за своє майбутнє, за дітей, за онуків. Він має відповідальність за майбутнє. І він знає, що ворог у нас на порозі. І він знає, що Україна, будемо говорити відверто, вона вже розчленовується, відривають куски від України. Крим відірвали, Донбас відривають, це, кажуть, 500 тисяч квадратних кілометрів. Уже території забрали. То 7% сказав президент Порошенко на днях. 7% України. Це чимало. Вже чимало. І вже ми не контролюємо ці землі абсолютно. Будемо, ну, відверто говорити, як є. Ми не маємо там жодного впливу. Росія абсолютно відмовляється вести переговори про мир. Абсолютно. Вона вважає, що вона війни не веде, що ми саме між собою воюємо. Мінські угоди – це фікція, яка ми використовуємо, тому що іншого немає. Але я вам хочу відверто і всім сказати, Мінські угоди не вирішать питання миру в Україні. Пане президенте, ми до цього перейдемо, до рецептів виходу із цієї війни, але давайте трошки відгорнемо до початку. А війна була неминучою, ця війна з Росією? Що могло би її відвернути? Я думаю, аби ми от з перших кроків своєї незалежності справді подумали про найбільші повноваження, скажімо, місцевих органів влади. Найбільше, найширший. Крім визначальних. Територіальна, суверенітет, захист землі і заборона будь-які, скажімо, сепаратистські дії. Конституційна заборона. Все останнє, будь ласка. Повна свобода. Чому цього не зробили? Був сепаратизм в Криму, початок 90-х. Був президент Мішков. Ми все це пройшли. Так. А уроки? Ми зробили уроки. І якісь кроки зробили в цьому плані. Ну, будемо відверті. Мішков все ж таки покинув Україну. І ми зробили Конституцію, де написано в Конституції Криму, що Крим є частиною України. Так і написано, дослівно. Але потім забули про це. І в практичних кроках нічого не робили. В якій площині це мали би бути кроки зроблені? Ну, насамперед, соціальна і культурна площина. Соціальна, економічна, культурна політика. Право самим вирішувати ці питання, не втручаючи центру, використовувати свої заробітки або, будемо сказати, доходи, податки для своїх інтересів. Це ж все в світі є досвід. В світі є досвід. Це не є щось надзвичайне. Але ми не хочемо цього і зараз робити. От про Конституцію. А хто не хоче? Ну, я не знаю в даному випадку. Про Конституцію вже скільки говоримо? Вже крок перший зроблений. Президент Порошенко вніс проєкт Конституції. Верховна Рада його відкинула. Тепер президент Порошенко каже, що треба дві комісії. Верховної Ради і президентська. Дві комісії, два проєкти. До чого це призведе?
Ну, гра, а не в Конституція не може так робитися. Конституція має робитися однією комісією. Домовлятися і виносити, обговорювати найширше. Що сказала Рада Європи? Залучити найширші верстви і публічно обговорити Конституцію, приймати. Аби ми зараз могли сказати, ось ми конституційно або вже в проєкті надали східним регіонам, і не тільки всім, найширші повноваження. Ми що кажемо? Ми їм дамо. Коли? Леоніде Макаровичу, а давайте скажемо тим людям в Україні, які вважають, що децентралізація може стати загрозою соборності України. Аргументи, що, що це так не є. А іншим скажемо, що євроінтеграція теж не є такою вже загрозою для соборності України. Розумієте, ми всі можемо чути, хто що говорить. Але політика визначається в результаті серйозного обговорення. От якщо ми кажемо сьогодні про НАТО, от давайте скажемо слово НАТО. Я задаю запитання телеглядачам. Ми можемо самі забезпечити свою незалежність? Можемо? Ні. Це всі зрозуміють. Про НАТО. Європа нам каже, що хай вирішить український народ це українськими референдумами, але це буде пізніше. І що європейська інтеграція і НАТО – це різні речі. А я говорю про інше. Чому ми сьогодні не можемо на референдумі запитати народ, чи він підтримує приєднання України до НАТО? Запитайте. Народ скаже, тоді ми будемо мати політику, як було в референдумі 91-го року. Що мені говорив Горбачов? Леонід Макарович, про який референдум? В березні місяці був вже референдум, Україна проголосувала. Зараз не про за Радянський Союз оновлений, зараз не проголосує, я гарантую. Я казав, Михайло Васильович, не треба говорити за український народ, дайте йому проголосувати. Так я зараз говорю. Не треба говорити про український народ, дайте йому визначитися. Тому що Кучма вніс зміни щодо НАТО, вніс закон. Янукович вніс. Вніс. Тобто вже до чогось підходимо, а потім президент сам визначає. А я хочу, щоб визначив народ. І коли народ скаже, нам бути в Європі і захист НАТО, тоді я скажу, ми можемо будувати Україну. В неї нема загрози безпеки. А сьогодні загроза є. Ви запитайте будь-кого зараз. Ви думаєте, вам не скажуть, що в нас є загроза? Скажуть. Я пробував це запитати. От. Передають опитування. Люди бояться. Чому? Тому що ніхто не може сказати, ми захистимо Україну. Нам кажуть, захищайте самі. Ну, правильно. Посол Сполучених Штатів Америки нещодавно сказав, ми підтримуємо позицію президента, що він хоче бути президентом миру, а не війни. Але хто буде захищати суверенітет? Тож, на вашу думку, на думку Леоніда Кравчука, що має стати гарантією соборності України в майбутньому? НАТО, ЄС, сильна армія. Все, не щось одно не вибачить. Або національне примирення навколо суперечливих тем. Давайте те, що ви сказали, я називаю три. Так. Європейський курс, який ми вже долаємо поступово, правда, на словах. Приєднання до НАТО через референдум, причому негайно, а не відкладати на 5 років, поки зміниться хтось у владі. І третє – єдина сильна професійна армія. Все останнє буде навколо цього. Хто і що може об'єднати зараз українців? Чи ви бачите особистостей, чи ідеї, які зараз це можуть зробити? Чи лідери, певні кроки? Звичайно, лідери мають діяти відповідно до Конституції, до закону. І послідовно, і системно. От ми з вами дорослі люди. Ви знаєте, хто в нас проводить? Хто відповідає за економічні реформи? Ви особисто знаєте? Уряд. А? Уряд. Уряд. Є адміністрація президента, в якій є посада заступника голови адміністрації президента. Для чого адміністрація президента? Чого дві проєкти Конституції? Я це виговорю не випадково. Поки ми не наведемо порядок в організації влади, нічого не буде. Уряд відповідає?
хай відповідає. І з нього я буду питати. Якщо відповідає президент, то нехай бере на себе відповідальність президент. Ви знаєте, у нас був такий цікавий Маківчук, редактор «Перця». Він завжди говорив, куди ти йдеш? Несу на аналіз документи в Центральний комітет партії. Зараз будуть нести в адміністрацію президента. Носили до цього завжди. Тому що президентська адміністрація була паралельною владою. Якщо Конституція визначає, уряд відповідає, я з уряду питаю. А якщо уряд відповідає, то я задаю запитання, чого підписана угода про електроенергію, куплену в Росії, кажуть, не те підписано. Більше того, нас політично осоромили, назвавши Крим уже частиною Росії. Хто хіба може чиновник, навіть високого рангу, підписувати такий документ без аналізу уряду? А зараз кажуть, хто це зробив? Давайте шукати. Якщо структурована влада, сильна влада. Структурована, сильна. І головне все. Реформи і їхні результати. Кожен молотить свого снопа. Президент і адміністрація не втручаються не в передбачені Конституцією повноваження, уряд не втручається в передбачені Конституцією повноваження. Я чую таку зараз думку. Та ж президент обраний всенародно, він відповідає за все. Так може тоді нам всіх людей прямо, ну скажімо, позбавить повноважень, нехай працює один президент. Не можна так, повірте мені. У нас був досвід, ви знаєте досвід Ющенка і Тимошенко? Ми про це говоримо з програми у програму, як про великий ризик отож повторення цього сценарію. Я кажу це в День Соборності, що Соборність – це не фата-моргана, а це конкретні дії кожної посадової особи, кожної людини за свої повноваження, до дотримання кожного кроку, кожної коми. Тільки тоді можна сподіватися на раціональну і відповідальну роботу. Пане президенте, а є опитування фонду демократичні ініціативи, які кажуть, що роз'єднати українців можуть корумпованість влади, дії олігархів, дії Росії, маніпуляція інформацією, розділення українців методом політичної агітації. Тут все більше 20%. А от те, що називали політики як причину розколу, наприклад, протести на Євромайданах, дії країн Заходу, ріст радикалізму, націоналізму, утиски за мовною ознакою, це всього лише 6-9-10%. Ну, я не можу зараз тлумачити ці опитування, це складна справа, я знаю одне. Нинішня влада потрапила в дуже складну ситуацію. Ну, скажу відверто. Такої складної ситуації в історії України ще не було. Навіть в перші дні сформування держави. Але це зовсім не означає, що влада не повинна з перших днів формувати так владу, відповідальність таку високу і таку чітко законну і конституційну, яка б людьми розумілася. Сьогодні люди влади не розуміють. Ну, люди ще хочуть певних результатів від цієї влади. Оскільки влада говорить про реформи, але, мабуть, що не треба все списувати на війну зараз. Не все списувати. От, знаєте, при Януковичі була така дуже схожа фраза, що донецькі бояться їхати в Київ. Чого? Задавали запитання. Щоб їх не зловили, не поставили на посаду. Зараз бояться бізнесмени, колишні партнери деяких наших вождів, вибачте на слові, їхати в Київ, щоб їх поставили на посаду. Мені задають туди запитання. Слухай, чого людина, яка жодного дня не працювала в системі, зразу ставиться на першу посаду? Оце такої кадрової політики я не знаю, не бачив і не чув. Я це кажу відверто, тому що це вже наболіло. Якщо ми не поставимо цьому край, буде конфлікт, побачите. Давайте запитаємо молоду людину, Олег Саакян, студії на Хрещатику, лідер громадської організації «Донбас – це Україна». Олеже, ми з паном першим президентом говорили про те, а що, власне, не було зроблено за всі ці роки незалежності для того, щоб українці на цій окупованій частині Донбасу, українці у анексованому Криму, почали вважати себе справжніми українцями. Не миритися з ідеєю України, а мислити як українці, жити як українці.
Перш за все, добрий вечір, студію, пане президенте, телеглядачі. Всіх вітаю з Днем Соборності. Сьогодні, мабуть, в ці дні саме слово «соборність» набирає того сенсу, який воно буде мати на довгі роки на майбутнє. Якщо казати, відповідати на ваше питання, що не робилося і чому взагалі ті події стали можливими? Ну, треба пригадати, по-перше, хотів би пригадати події березня місяця в Донецьку, коли під українським прапором в Донецьку виходило 10 тисяч людей спонтанно за одну добу, а з всієї області було звезено, використовуючи адмінресурс, використовуючи міліцію, використовуючи кримінальні елементи, лише 3,5 тисячі бойовиків. Оце був справжній Донецьк. Це було 4 та 5 березня, коли Донецьк вперше собі зізнався, що він є Україною, дійсно. Всі роки Україна і центр України не чув, тобто центральна влада України, не чув дійсно Донецька. Яким чином? Його просто-напросто було віддано на поталу місцевим феодалам, які реінкарновували в ньому Радянський Союз. Як за часів радянської влади, Донбас був одним з оплотів пролетарського костяка, такого собі омріяного суспільства радянського. Він навіть трофувався за іншими стандартами, коефіцієнтами. Так само і з місцеві еліти, починаючи з 90-х років, зробили соціополітичний заповідник, який нібито був інтегрований в ринкову економіку, був інтегрований в Україну, але жив зовсім в своєму культурному, ментальному, політичному та іншому світі. Тут ми бачимо розкіл в Україні щодо меседжів, які використовувались там. Можливо, тут вже акцентувати на відповідальності інших політичних еліт. Бо коли ми спілкувалися раніше з представниками на той момент опозиції, вони казали, ну це не наше електоральне поле, ми не знаємо, що там робити. Ну ми не можемо вийти і говорити за російську мову. Тобто в Україні було два моменти. Перше – це відсутність культурної та національної політики на єднання. От того самого стриженню, формування скелету, навколо якого буде формуватись українська нація політична. І, по-друге, не було відповідальності серед політичних еліт для того, щоб не потурати населенню, не потурати тим квазі-утворенням ментальним і інформаційним, які були в суспільстві, а формувати його, задавати тренд і навчати суспільство. Дякую. На базі цього і ми отримали зростання люмпінізму на Сході. Дякую, Олег Саакян, лідер громадської організації «Донбас – це Україна». Леоніде Макаровичу, ну а зараз маємо те, що є в тій частині, окупованій частині Донбасу, так звані ЛНР-ДНР. І лідер однієї з них, Олександр Захарченко, сьогодні заявив, що вони мають намір відсунути лінію фронту від Донецька. І як спілкуватися із цими людьми, яких там не дуже багато, але які тримають у страху всіх інших жителів, мирних жителів Донецька? І чи має тут шанси мирний план? Я доросла людина, вже дуже доросла. Я давно втратив будь-які ілюзії і казочки. Домовитись з Захарченком ніхто не зможе. Він не може домовитись, тому що він не є відповідальним політиком. Його політика в Кремлі. Там його політика. Захарченко, на руках якого є кров, ми домовлятись не можемо. Треба відповідально сказати, ми мусимо очистити землю від ворога. Ми мусимо домовитись з допомогою Заходу з Росією, а не з ЛНР і ДНР. Це не ті організації, не ті структури, з якими ми, Україна, держава, має домовлятись. Вони є частиною України. А з Росією треба домовитись. А Росія каже, а ми не є учасниками війни. Я знаю. На всіх зустрічах, офіційних, неофіційних, ми тут не при чому. То з ким домовлятися, Леоніде? Тому я задаю запитання. Ми, Україна, сама з Росією не домовимося. Мінські угоди не принесуть ніяких результатів. Чому? Тому що це не та... Їх не може виконати Росія, тому вони не принесуть результатів. Розумієте, угода кожна є на такому рівні, це має бути глави держав приймати рішення, а не ОБСЄ, посол, вибачте, і хтось представник України. Тобто потрібні переговори, великі глави переговори держав. На рівні глав держав. Я говорив, давайте ми зробимо таку селекцію. Є Будапештська угода? Є? Є. Всі виконуються. Не виконуються. Є нормандський цей формат. Давайте з'єднаємо.
нормандський формат, Будапештську угоду, глави держав і приймуть рішення про територіальну цілісність не тільки України. Вже треба подумати про світ, про Європу, тому що загроза є не тільки Україні. Ми на початку цього процесу. Ви бачите шанси, що ці аргументи почують у Кремлі, почує Володимир Путін? Якщо принаймні він не почує, якщо зберуться всі глави держав, які я назвав принаймні Європи і Сполучених Штатів, за участю Сполучених Штатів, і приймуть відповідне рішення, то тоді буде видно. Зараз Путін каже, він не бере участь. А зараз це не видно всьому світу. Здається, все видно, крім тільки самої Росії видно. І його керівника. А тоді йому стане видно, він там буде присутній. То є різниця велика, повірте мені. Я хочу, щоб рівень вирішення українського питання піднявся на саму вершину, а не був на рівні послів. З чого починати? От дивіться, вчора міністр закордонних справ України, Росії, Німеччини і Франції домовились, ну і так попередньо, очевидно, про один єдиний пункт. Припинення вогню, початок відведення важких озброєнь. Ну, ще питання, від якої лінії? Від ту, що зараз намагаються встановити бойовики, чи та, що була станом на вересень? Але з чого починати цей мирний план? Основні його пункти у версії Леоніда Кравчука. Повірте мені, ми знову ж, давайте говорити по-дорослому. Домовилися, коли прийнятий документ. І підписаний. А коли поговорили і поїхали, це не домовились. Тому я й говорю про те. Зібрались, прийняли протокол про наміри. Якась угоди немає. Хто її підписав? Посол російський. А Росія каже, ми нічого не підписували. Тому що не підписав ні міністр, ні Путін. Хай би підписали, тоді було б ясно. Я хочу, щоб підписали глави держав. А з чого треба починати, Леоніда Миколаївича? Треба, щоб Україна... З відновлення перемир'я треба починати? Чи... Ну, це пуста розмова. Перемир'я ж не буде. Чим треба розмовляти там з позиції сили? Треба... Що говорять деякі військові? Я не говорю сьогодні починати війну, але ми маємо заборонити, ну не заборонити, принаймні відмовитися від цієї фрази, що ми хочемо миру, ворог стоїть під дверима з автоматом і каже, зайду в хату, буду стріляти, а ми стоїмо в хаті, ми хочемо миру. Слухайте, ну це позиція пацифіста, а не позиція захисника держави. Тому я наполягаю на тому, щоб Україна сказала відверто, що Мінські угоди не дають результатів і не дадуть. Давайте переходимо в інший формат на самий вищий рівень. А ви думаєте, чому Європа так хоче Мінських угод? Вона ж постійно називає їх. Тому що вони не мають до цього відношення ніякого. ОБСЄ. А ОБСЄ – це організація, яка не має повноважень приймати такого масштабу рішення. Європі найлегше бути, коли ми товчемось навколо Мінських угод. Європі не хочуть Третьої світової війни, а у нас політики не хочуть великих жертв. Зараз гинуть десятки, а будуть гинути великі тисячі. Жертв. Ви знаєте, скільки загинуло за 10 років в Луганській війні? 14 тисяч. Близько 15. Так. Зараз за півроку загинуло на Донбасі 1600 і 400 пропало безвісті. За півроку. То якщо такими порівняннями брати, то можна сказати, скільки буде за 10 років. Я не хочу навіть цифри називати. Ми не маємо жити в системі ілюзій. Україна має заявити, Мінські угоди не діють, Росія їх ігнорує, переходимо в інший формат. І це має виступити народ, як за НАТО, виступити Верховна Рада, всі разом. І не повторювати ілюзій. Повторюю, Мінські угоди – це ілюзії. Чи має шанси Україна повернути Крим найближчим часом? Які обставини мають визріти для того, щоб Крим знову став українським? Якщо світ буде активно тиснути на Росію і санкції і все інше, тиснути з усіх боків, ізолює повністю, перестануть говорити, що може щось з Росією треба домовлятися, я переконаний, не знаю коли, що Росія цього не витримає. І внутрішня ситуація, і міжнаціональна російська, яку я добре знаю, може стати причиною поштовхів такого масштабу в Росії, які призведуть до серйозних зрушень. І тоді російській владі буде не до Криму. І тоді почнеться проблема інша, як зберегти Росію,
І тоді Крим буде українським. Сподіватися, що сьогодні Путін віддасть Крим з його амбіціями, ну, будемо відверто, це нереально. І ми маємо це говорити. І не треба говорити таку фразу. Там, в зоні АТО, живуть наші люди, треба їх захищати. Бачили вчора, як били нашого кіборга в Донецьку? Полоненого. Полоненого. А сьогодні їх прогнали центральною вулицею Донецька. Це наші люди, так? Да? Ну, нам хочеться, щоб вони були наші? Мені хочеться. Принаймні, багато із них мають українські паспорти. Мені хочеться не менше, ніж тим, хто це декларує. Але поки що вони не наші. Я говорю з багатьма людьми, щиро, відверто. Вони кажуть, якщо взяти за 100% сьогодні, навіть Луганську, 70% за Росію. Опитування говорять інакше. Що? Опитування говорять інакше. А якщо каже опитування, не 37% Донецька область. За Росію. Так. Ну, я говорю про Луганську. Я не знаю, про місто Луганськ. А, саме Луганськ. Да. Місто Луганськ. Так я, ну давайте, ну навіть 37, це ж не 7. Це ж також цифра. А ті останні, які не 37, вони за незалежну Україну? Леонід Макарович, а от наш гість на Хрещатику не згідний. Хто-то? Наш гість на Хрещатику, Олег Саакян, він не згідний, ну, нехай... з тим, що в Луганську більшість за Росію. Олеже, але дуже стисло, будь ласка. Окремо по Луганську не можу сказати, але загальна ситуація в ДНР, ЛНР така, я що... Я говорю про Луганську, Крим. Так. Про українським там бути просто неможливо, в плані того, що це загроза для твого життя. Більшість населення там була проукраїнською. На сьогодні, коли виїхали люди, там приблизно однакова кількість проукраїнських та проросійських, але є переважна більш 50% сірої маси, яка просто виступає за мир. Тому на сьогоднішній день там домінує проросійський настрій через те, що українці не можуть виявляти свою думку. Я можу з цим погодитись, з таким тлумаченням, але я маю досвід. Я приїхав на президентські вибори в Луганськ, проїздив всю область. Мені скрізь задавали одне запитання. Пане господин Кравчук, ви придумали Шевченка, придумали Лесю Українку, придумали Коцубінського, такого нет. Такого язика, як українського, нет. Не треба мене дурити. І Бандеру теж придумали. Придумали сухарями. Не треба. Я ще раз говорю, я погоджуюся з тим, що вони знаходяться, люди, під великим тиском. Але сьогодні такого українського розуміння, культури, мови, національної єдності немає, і це наше лихо. І швидко не буде, і ми маємо відверто про це говорити. Що? І це наша спільна відповідальність. Всі, тому я і називаю, від кроків президента до кроків кожної людини. Задам вам одне запитання. Ви ж телевізійник. От ви подивились ввечері програму політичну. 30 хвилин, допустимо. Скільки вбили, скільки замучили, скільки те. Ну, отак. Закінчилась програма. Всі 23,5 години у нас війни немає. Нема. На телеекрані. Да. Ви чуєте в Києві війну? Я дорослий чоловік, я пам'ятаю ще Другу світову війну. Весь народ знав, що ми воюємо, що в нас на порозі ворог, що ми маємо мобілізуватись. А ми говоримо, да нічого, там щось Мінські угоди, там щось прийде, може ми якось щось зробимо, якусь лінію Маннергейма ще одну проведемо по Донецькій, Луганській області. Та в сучасних умовах перейти ці лінії, це раз плюнуть. Леонід Макарович, ну і немає в країні стану воєнного. Тоді б дійсно немає? Країна була б відмобілізована, і економіка, треба... і всі інститути. Я говорю, ми боїмося, от я це чую, що коли ми ведемо військовий стан, Росія може розпочати про нас агресію, валютний фонд не дасть нам грошей, ніхто нам не пояснює, як і чому. Але я задаю просте запитання. Ті терористичні акції, які є в Україні, в всіх областях, і розвиваються, вже одне це визначає потребу ввести якийсь стан. Тому що ця гра не в стан і в стан. Щоб ми знали, що танкові заводи харківські працюють, виробляють танки, що весь народ працює на військо, весь народ працює на захист, весь народ працює на те, щоб ворога вигнати з нашої землі. І якщо мені скажуть,
що з деякими сепаратистами, найманцями, які не приїхали з Росії, а народились і живуть там, в Донбасі, можна домовитися, це неправда. Леоніде Макаровичу, я прошу вас підсумувати нашу розмову таким, ну, простим, а може і складним запитанням. В майбутньому, чи може зараз, найкраща ілюстрація соборності України для Леоніда Кравчука? Ми це запитання, до речі, поставили і жителям в різних містах України, можемо подивитися потім відповіді. Але найкраща для початку ілюстрація ваша була б та, щоб я хоч десь на одному, в одному колективі, просто колектив. От взяти великі, 5 тисяч, 10 тисяч, люди зібралися і сказали, нам важко, дуже важко, але ми знаємо, що на нашій землі ворог, і ми разом всі маємо бути, і влада має нас слухати. Не буде слухати, буде інша влада. Оце буде знак соборності. А якщо ми цього не кажемо, а говоримо про одне й те саме. Ну, я щирий хочу бути сьогодні. Чи можемо ми підвищити соціальний захист, рівень життя? Скажіть, будь ласка, ви знаєте хоч одну країну в світі, яка під час війни підвищувала рівень життя? Ну, скажіть відверто людям, що це неможливо. Що ви граєтесь? Що наступні вибори вже на носу? Скажіть людям правду. І люди зрозуміють, але й самі живуть по правді. Дякую. Леонід Кравчук, перший президент України, про соборність України у її день. Дякую, пане президенте. І ось що відповіли нам звичайні українці на наше запитання, що для них є символом соборності України. Ця подія, акт Злуки, була детермінована історично. І пов'язана вона була з тим, що існувала споконвічна ідея українців про об'єднання, про самостійну, незалежну, міцну державу. І ця ідея була вимушена, обумовлена реаліями існуючими, оскільки було потрібне об'єднання збройних сил для захисту від агресії зовнішнього ворога, яка існувала на той момент. Зараз, як ми бачимо, у нас історія повторюється. Тобто нам не потрібно забувати про те, що 96 років тому, коли був проголошений цей акт Злуки, соборності, українці вже самовизначилися. Це наше українське свято, яке означає об'єднання нашої України. Об'єднання України. Україна має бути єдиною. Особливо зараз це свято актуальне. Особливо зараз в наш час. І дуже боляче, що отак на Сході таке відбувається. Дуже боляче. Ну, соборність України – це насамперед єдність людей. Всі України, по-моєму, всіх країн, не тільки України, а всіх країн. Соборність – це єднання під общу мрію о мірі, свободі, дружбі. В моєму розумінні – це єдинство народу, який багато роки становило це государство. І думаю, у кожного серця вот ця боль, яка накопилось из-за этой ситуации. Я думаю, в один прекрасный день люди опомнятся и, возможно, поймут, что происходило. Ну, оно должно быть целое, неделимое. Все должны друг друга поддерживать в государстве, чтобы все объединились и построили новую страну, нашу, родимую. В ефірі першого національного про головне у студії Світлана Хутка, експерт Київського міжнародного інституту соціології Володимир В'ятрович, директор Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас. Вітаю. Отже, говоримо про соборність України. Як вона починалася? Ці рідкісні кадри зараз ви можете бачити на екрані. 22 січня 1919 року в будинку Центральної ради, нині будинок учителя у Києві, було проголошено Злуку, об'єднання ЗУНР і УНР, Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Революційність цього документу, порівняно з попередніми універсалами, в тому, що вже про жодну федерацію з більшовицькою Росією не йшлося, Україна стала незалежною державою. Пане Володимире, багато істориків наголошують на тому, що, власне, от, що сподвигло ЗУНР і УНР до об'єднання?
це небезпека, неможливість свого існування одна без одної. Чи не те саме зараз відбувається в наш час, коли люди усвідомлюють, що агресію Росії можна відбити, тільки об'єднавшись? І принаймні, якщо соборність, ну, зараз під питанням через втрату територій, то соборність на рівні самих українців, вона є. Справді, українці тоді в 1919 році доволі довго йшли до цього об'єднання, до 19-го року. Треба згадати сотні років, коли Україна була розділена між іншими державами. І через це сам цей акт, 22 січня 1919 року, справді був неймовірно важливий, як демонстрація волі українців жити в одній державі. І ви справді праві, що... Зокрема, зовнішня агресія була одним з тих чинників, який спонукав якомога швидше демонструвати цю єдність і бажання жити в одній країні. І це один з уроків, власне, цих, які стосуються цих подій 18, 19, 20-го років, полягає в тому, що захистити незалежну Україну можна тільки, якщо захистити її соборність. Я нагадаю, що вже після цього акту соборності 19-го року згодом були непорозуміння між керівництвом Української Народної Республіки, Західно-Української Народної Республіки. Згодом була угода між Петлюрою і Пілсудським, який Петлюра вважав, що можна пожертвувати частиною території України Галичиною для того, щоб рятувати решту України як незалежно. З такими намірами він підписував цю угоду з Польщею. І якраз урок Петлюри показує, що пожертвувавши якоюсь частиною території, не можна захистити незалежність іншої. Незважаючи на цей союз із Польщею, українська держава як така була завойована більшовиками, українська держава як така була розділена після 20-21 років. І це саме повинні пам'ятати сьогодні, коли сьогодні хтось з політиків чи з громадських активістів говорить, що навіщо нам цей Донбас, давайте хай він собі відділиться, будемо жити в хорошій незалежній Україні, то якраз уроки історії показують, що втрата Донбасу означатиме в найближчій перспективі так само втрату і незалежності. Через це ми повинні розуміти, що соборність – це запорука незалежності. На щастя, більшість українців так не вважають, так, говорять соціологи. Так, слава Богу. Більше того, тільки фактично 1,8% населення України вважає, що Україні могло би стати краще без Донбасу. Тому що абсолютна більшість, більше ніж 80% населення говорять, що Донбас Україні потрібен. Більше того, незважаючи на дуже складну ситуацію, котра зараз є на Донбасі і в Луганській області, навіть не тих територіях, котрі зараз контролюються Україною, на Донбасі 73% населення говорять, що Донбасу буде краще в складі України. Тобто говорити про те, що якось населення проти того, щоб Донбас був в Україні, абсолютно ні. Навпаки, його готові підтримувати і, більше того, воювати за нього. Наскільки українці зараз є соборними в підтримці, зокрема, територіальної цілісності України в порівнянні із минулим роком? І що розділяє зараз українців, які живуть на оцих 7% нині окупованих територій і українців, які, власне, є жителями нашої держави? Ви знаєте, дуже багато змінилось. Більше того, підтримка незалежності України, котра була зафіксована за нашими даними, вона фактично в певні періоди сягла 90%. Це взагалі дуже характерна ситуація на фоні зовнішньої агресії за всі ці роки. А підтримка незалежності в країні, вона підвищувалась. Зараз вона досягла, можна сказати, історичного максимуму. І в цьому відношенні... Чого не було з 91-го року? Цього не було в 91-му році. А зазвичай в середньому підтримка коливалась на рівні 55-60 вищих відсотків, а такої високої підтримки не було. А коли ми говоримо про підтримку унітарності, вона також зберігається. Навіть якщо ми пройдемось, скажімо, за регіональним таким підемо розрізом, то всюди більшість населення в регіонах підтримує перебування в статусі України як унітарної держави своєї області. Більше того, навіть, наприклад, Донецька область, там 47% населення, вони твердять, що вони хотіли би лишитися в складі унітарної української держави. Тобто їм не потрібні ніякі там федералізація? Ні. Про що постійно нам твердить Росія, як одну з умов реалізації мирного плану? Ну, ось дивіться. Наприклад, тому самому Донецьку хотіли би стати суб'єктом федерації, але в складі федеративної України це 18,6% населення. Але знов-таки Донецьк, там дуже специфічна інформаційна така ситуація. Дуже багато було розмов, котрі
актуалізували це питання, тому що якщо ми візьмемо динаміку, то воно не було настільки важливим для цих людей. Якщо ми, наприклад, візьмемо для порівняння Луганську область, то там підтримують перебування в складі унітарної держави 74% населення. І, наприклад, приєднання до Росії там взагалі не підтримується. Це нульовий результат в буквальному сенсі цього слова. Скажімо, перебування в складі федерації, це цікавить, ну, в кращому разі відсотків 12 населення. Тобто, знов-таки, є така певна коливання, але це коливання, це навіть не чверть населення. А ви знаєте, що мене, що мене тішить найбільше? Є дослідження GFK в Україні, і там значиться, що дві третини українців, навіть більше, в віці старше 16 років, попри війну у нас, обрали б Україну як країну народження. Якби в них така була можливість. Це чудово. А Європа, Америка, там 1.5% Америка, Європа взагалі по різних країнах розділена тільки 6%. Володимир Вікторович. Знаєте, дуже багато людей порівнюють ті події, які відбуваються зараз, власне, цим подіям, про які ми сьогодні згадуємо, 18-19 років. І багатьох людей лякає це порівняння, тому що ми знаємо, чим закінчилися ці події 18-19 років. Так я, напевно, хотів би заспокоїти цих людей, що попри справді багато чого схожого, так звана гібридна війна, яку зараз веде Росія, справді дуже схожа на ці методи більшовицької Росії, як завойовувала Україна, але ситуація з консолідацією української нації незрівнянно інша. Цифри, які навела Світлана, дають впевненість в тому, що 18-19 рік точно ніколи не повторюється. Ну і абсолютно. Ми не граємо в пацифістів, як тоді, і не розпускаємо власне війська. Пане Володимире, на Донбасі часто кажуть певні люди, що Майдан став відправною точкою цієї війни. Сам породив небачену досі загрозу соборності. Але чи була б Україна, на вашу думку, соборною, якби правління Януковича воно би тривало і далі? Якою би була б історія України, якби Революція Гідності не перемогла? Я переконаний, що Майдан став загрозою не соборності України, Майдан був загрозою Кремлю. І, власне, те, що відбувалося після перемоги Майдану, якраз є пов'язано з тим, що Володимир Путін намагався локалізувати цю перемогу Майдану, намагався знівелювати цю перемогу Майдану. І, знову-таки, як показують ці соціологічні опитування, події, які зараз відбуваються на частині Донбасу, були б неможливі без підтримки Росії, були б неможливі без прямого втручання Росії. Через це, якщо б не було Майдану, якщо б Янукович переміг, то, можливо, з точки зору якоїсь політичної цілісності, Україна би залишилася, можливо, з Кримом і з частиною Донбасу, але навряд чи це би було, власне, Україна. Я думаю, що це би була така собі унітарність, якою вона була нібито в радянські часи. Тобто Українська Радянська Соціалістична Республіка, яка лише за формою була якоїсь нібито української держави. Дякую. Пані Світлано, і наостанок дуже стисло. Ну, чи можуть бути кращі соціологічні цифри, які б ілюстрували би дійсно соборність України? Що для вас є такими цифрами? Я не знаю, там підтримка НАТО понад 50%, вступу до НАТО понад 50%, не тільки підтримка незалежності. Які це можуть бути ще цифри? Ну, підтримка вступу до НАТО – це, скоріше, усвідомлення того, що Україна більше не перебуває в мирній ситуації. А для мене таким показником є два індикатори – це підтримка незалежності і це ставлення до унітарності або не унітарності України. Більше того, навіть коли йдеться про варіант федералізації, котрий набирає дуже невеликий відсоток прихильників. Навіть в цьому випадку люди бажають залишатися в складі української держави. Це найважливіше, я вважаю. Дякую, Світлана Хутка, Володимир В'ятрович. Це була програма «Про головне». За кілька хвилин підсумковий випуск з Ілоною Довгань. Побачимо завтра о 20:00 на Першому національному. З Днем Соборності. Все буде добре.